Шпигунський скандал у ЄС. Данія допомагала США стежити за німецькою канцлеркою Ангелою Меркель та іншими європейськими політиками. Історія стосується прослуховувань у 2012-2014 роках. Як усе було організовано, дивіться в наступному матеріалі. Операція «Денхаммер» або українською «Данський молоток». Так органи контролю Данії назвали масштабне розслідування, яке перетворилося на скандал. З'ясувалося, що зовнішня розвідка країни давала американським спецслужбам повний доступ до всіх телефонних дзвінків та повідомлень найвищих європейських політиків. Ангела Меркель, Штайнбрюк, Штайнмаєр – це не просто верхівка німецької політики, це суперліга. І це дає їм змогу повністю піднятися в списку бажань американців. З іншого боку, шпигунство також створює проблему для Данії в Європі. Деталі роботи розвідки оприлюднило данське видання DR. Спецслужби США використовували данські інтернети і телефонні кабелі. Саме в Данії перетинається більшість європейських мереж. І це дало змогу американцям шпигувати за першими особами не лише Німеччини, а й Франції, Норвегії, Швеції. Щойно дізнавшись про все це, я зв'язався з данським міністром. Думаю, сигнал дійшов до уряду цієї країни. Союзників прослуховувати неприпустимо. І ми вимагаємо повної інформації про цей випадок. Перевірити, чи не віддає данська розвідка забагато інформації американським спецслужбам, данські органи контролю взялися ще у 2014-му. Тоді розгорівся скандал з масштабним витоком інформації від колишнього американського агента Едварда Сноудена. Зокрема, щодо прослуховування Ангели Меркель, канцлерка тоді вимагала від Барака Обами пояснень. Я неодноразово давала зрозуміти президентові США, шпигувати за друзями неприпустимо. Я казала йому це в червні, коли він був у Берліні. В липні і в телефонній розмові напередодні. Це в інтересах громадян Німеччини. І це стосується не так мене, як насамперед усіх німців. Нам потрібна довіра серед союзників та партнерів. Обама тоді перепросив і запевнив, що нікому таких наказів не давав, і уявлення немає про ці прослуховування. Тепер, коли стало відомо більше деталей, німецька канцлерка зможе висунути свої претензії Джо Байденові на саміті ЄС США за 2 тижні. За Обами Байден був віце-президентом Сполучених Штатів, тож міг бути в курсі справ. Для Брюсселя ця історія теж питання довіри до союзників. Те, що західні країни шпигують одна за одною, ні для кого не секрет. Вражають передусім масштаби і той факт, що Данія виявилась ближчою до Вашингтона, аніж до Брюсселя. Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер».